Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують». Наш же Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син Чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син Чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. У вчорашньому дні ми роздумували, слухаючи слів Ісуса Христа, що означає нести свій хрест, іти за ним. І чисто по-людськи, якщо не перейнятися мотивами віри і любові, безкорисливої любові до Бога, можемо побачити, що цей хрест може нам здаватися важким, тому що треба зробити, впорядкувати свою любов до рідних, підпорядкувати свою любов Богові, підпорядкувати свою любов до себе самого, шукати того, що є Богові до вподоби. Це також означає подивитися з вірою на всіх, хто є поруч нас, і в них побачити Христа, особливо в тих, кому є важко побачити. І здається, що Ісус кличе нас до чогось майже неможливого. Однак, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми бачимо в Ісусі того, хто прийшов, щоб нас підтримати і нас супроводити. Він сам розповідає, даючи свідчення про себе, Нікодимові каже, що є тим, хто зійшов з неба. Отже, той, хто поверне, восходить на небо. Зійшов і знову сходить на небо. Але він є також той, що прийшов, щоб притягнути всіх до неба. Так як, згадуючи, власне, цей жест Мойсея на пустелі, коли народ, який згрішив, поносив правдиву і справедливу кару за свої гріхи, але сам погляд на цей символ, зроблений Мойсеєм, повертав її до життя. Власне, цей погляд дивитися на Ісуса є також дозволити тому Царству Божому, яке засіяне наше серце, проростати, але також бути піднесеним Ісусом. Ось чому жоден з нас не почуває і не може почувати себе осудженим чи відкиненим Господом, тому що Він прийшов не щоб відкинути, але щоб притягнути. Не для того, щоб висміяти наші вади, гріхи і немочі, але щоб, як зранених, як добрий самарянин, взяти на свої плечі і допомогти нам іти в щоденному житті, не забуваючи про нашу гідність дітей Божих. Господи Ісусе, дай нам ласку пам'ятати кожного разу, коли цілуємо хрест, цей знак Твоєї любові, якою любов'ю Ти нас любиш. Дай нам бажати любити Тебе такою самою мірою, якою Ти нас полюбив. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.